the second largest Soviet republic, the Ukraine, today declared its independence. То ощущение, что тогда Украина будет отделяться от Советского Союза, абсолютно не было. Обещали красивую жизнь, самостоятельность, независимость. И людей опять обманули очередной раз. Насправді це катастрофа. Ми настільки хотіли бути независимы, що ми готові були і без цих денег все здати. Україна управляється ізвні. Biden was literally made the most powerful man in the Ukraine. I got all the good ones, so I got Ukraine. Возникла така преступна бандитська приватизація. Ігра відбувається, що президенту країни очередному розрішають воровати. Подивіться уважно на кожного українця, і ви за спиною побачите два крильця. Независимость – это прекрасно. Украина не независима. Посольство Соединенных Штатов и так контролирует все отрасли в Украине. Порошенко was a massive crook. The only question is, did he take 100 million or 200 million dollars? Майдан – это как айсберг. Високими словами, гідність, Небесна Сотня прикривається злочин проти народу. Коли мене питають, ви націоналіст? Да. Ющенко стал дестабилизатором политической ситуации в Украине. Структуры Сороса совместно с разными институтами выстраивали вот эту сеть мягкого влияния. And Soros wants to run. И об нас можно вытирать ноги. Забрать Крым, организовать войну на Донбассе. How much of the modern Ukraine is controlled by United States? Я думаю, что полностью. Мені здається, що Захід не може завершити жодної справи. You and I have witnessed one of the greatest dramas of the 20th century. Я ніколи не думав, що таке може произойти. Оце саме страшне. Що празднує? Всіх українців з праздником.